Друзі, ми, Павло та Марія Стегній, всіх тих, хто любить яскравий та наповнений подіями відпочинок, запрошуємо на фестиваль «Пивиха Фест», який відбудеться на горі Пивиха 6, 7 і 8 липня в районі міста Градишськ. Це мальовниче та чудове місце привертає увагу всіх не тільки своїм природним, а й історичним значенням. Багато людей насолоджуються її красою, коли подорожують або відпочивають тут. Але так сталося, що під дією техногенних та природних факторів це місце піддається руйнуванню. Якщо не прийняти рішучих заходів, то це прекрасне місце може назавжди зникнути з обличчя землі. Саме для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, ми і збираємось всі на фестиваль «Пивиха Фест». А саме нас ви можете побачити 7 липня на локації психології «Квітка папороді», де ми проведемо свої майстер-класи на тему любові та саморозвитку, де ми поєднаємо психологічне, духовне та тілесне в особистості. Давайте змінювати себе і світ на краще. Запрошуємо і чекаємо на вас. Чекаємо на вас.